Моє вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашому проєкті «Влада Сумчана» ми говоримо з начальником відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Артуром Петром. Я вас вітаю. Добрий день. І чимало питань, які останнім часом турбують сумчан. Зокрема, почнемо з того, що тиждень тому місто потерпало від певного неприємного запаху, від сморіду, скажімо так. За дорученням міського голови Олександра Лисенка ви вивчали ситуацію і, зокрема, встановили все ж таки джерело неприємного запаху. Якщо можна, детальніше розкажіть, тому що ходять різні чутки, говорять про різні речі, що було насправді. Так, дійсно, запах був неприємний. По-перше, ми за дорученням міського голови почали розбиратись, де він мав взятись. По-перше, ми з'ясували напрямок вітру. З'ясувавши напрямок вітру, прийшли до висновку, що це десь знаходиться в районі Косівщини. Тому був здійснений виїзд на місце і з'ясувалося, що протягом 3 днів орієнтовно це підприємство, це птахофабрика «Авіас України», яка производить курячу продукту, які використовують на території і комбікормовий завод, складують відходи від промисловості, від производства в спеціально відведених ямах. І при під'їзді був точно такий же запах, як і в місті. Хоча підприємства утверджують, що це не вони. Але ями є свіжі сліди, і було видно, що вивозились ці відходи і вивозились орієнтовно на поля. Тобто на сьогоднішній день до них не можна пред'явити ніяких там скарг, не можна? Ні, було до екологів пропозиція. Може бути створена комісія, яка буде вивчати це більш глибше. А тому з місця я зробив декілька фото, переслав їх міському голові, доповів, що дійсно запах той, який є в місті. Угу. І при проїзду по селу Косівщину декілька зупинок ми зробили і спитали місцевих жителів, де вони всі вказали, що це відбувається тут. Наприкінці вересня ви разом з міським головою презентували нову систему централізованого оповіщення, яку будують зараз у Сумах. Про що, власне, йдеться і на якому етапі роботи? І чому це так важливо? На цей час, як за підтримкою міського голови, за підтримкою виконавчого комітету, тому що були питання юридичного аспекту, тобто як розташувати, як проєкт виготовлений, про це вже ми говорили. І на цей час, на сьогоднішній день, придбано обладнання в кількості 95 конечних блоків для оповіщення внутрі приміщення і на підході 10 наружних. До речі, завтра-послезавтра прибудуть монтажники, які будуть монтувати вже наружний блок, який презентували ми разом з міським головою. Процес іде, програма ця розрахована на 2 роки, а тому перший рік ми закриваємо 95 внутрішніх і 10 наружних, а наступний рік, я гадаю, що буде фінансування, і ми продовжимо цю роботу. Це не є окончательний результат. Ця система може бути доповнена. Зараз ми готуємо листи на об'єкти, які з масовим перебуванням людей, тобто це торгові центри, розвлекательні комплекси. Є передбачено законом, що за оповіщення своїх людей відповідають вони. Тому ми генеруємося в систему, яка наша місцева система входить в регіональну, регіональна входить в державну. Тобто ми йдемо на крок попереду, тому ми пришвидшили цю роботу, і це дуже важливо. Та система, яка існувала раніше, чи її взагалі у нас в місті не було? Чому не було система, така? Система є, вона працює. З кожною перевіркою квартальної системи оповіщення все більше апаратури виходить з ладу, тому що вона застаріла. І цю апаратуру ми орендуємо у обласної державної адміністрації. А це буде вже міська? Це буде своя міська, яку ми будемо обслуговувати, за яку ми будемо відповідати. І ті об'єкти, на яких буде розташовані прикінцеві пристрої,
також будуть відповідати за оповіщення свого персоналу, людей, дітей і так далі. Угу. Скажіть, будь ласка, в принципі, чи вже визначені ті об'єкти, де вони будуть встановлені? Так, да, об'єкти визначені, це є в проєктній документації. В проєкті конкретно визначена точка, це школа, садик, лікарняний заклад, місце масового перебування людей. Там, будемо говорити, що обласна адміністрація, Горького 21, тобто точечним методом це була проведена робота перед проєктуванням. Це була карта міста Сума, покриття, враховувались всі дані, висотні здані, озеленення, тобто була дуже велика робота проведена, і тому це научний підхід. Угу. От цього року в Сумах вперше створили місцевий матеріальний резерв на випадок виникнення надзвичайної ситуації. А з чого він складається? Тобто це якісь грошові кошти, що це і в якому випадку його можна використати? Загальне призначення матеріального резерву це запобігання або подолання наслідків надзвичайної ситуації. Матеріальний резерв був створений в місті вперше. До цього матеріальний резерв був на папері в виді договорів з магазинами, підприємствами. Але в цьому році нашою програмою і за сприянням міського голови ми створили наявний матеріальний резерв. Тобто це стройматеріали, средства малої механізації, намети, печі, всього 18 найменувань. І на цей період, це теж в програмі захисту населення, на цей період закуплено 520, на 520 тисяч гривень. Тобто цей резерв не є віртуальним, він є в наявності. Визначене рішенням виконавчого комітету місця зберігання, тобто він є, він може використовуватись на случай виникнення або попередження надзвичайних ситуацій. Щороку він буде поповнюватися, чи це буде як стала сума, на яку зберігаються маці? Ні, програма розрахована ще на декілька років, він буде поповнюватися. Є графік накопичення, існує такий, де чітко розписано, який рік, що передбачається придбати. Ну і використовується він, до речі, в случаї виникнення надзвичайної ситуації по рішенню того органу, який створив цей матеріальний резерв. Тобто, якщо необхідно, буде рішення виконавчого комітету і резерв може бути використовуваний. Ну, взагалі, що наслідки надзвичайної ситуації напряму залежать від того, от наскільки успішно відповідні органи і особи діють при її ліквідації. Мені здається, що все одно потрібні якісь навички, потрібно це вміти робити, навчатися, тренуватися. От чи проводять у нас такі навчання, як часто і для кого? Реагування на надзвичайні ситуації – це не просто якісь хаотичні дії керівництва. Є Кодекс цивільного захисту, є постанова Кабінету міністрів, яка регламентує проведення цих навчань. Існує спеціальне навчання, спеціальне об'єктове тренування і протипожежне тренування. Це заходи, які проводяться на підприємствах міста. Наприклад, на минулому тижні, четвер-п'ятниця, було проведено такі ж навчання на електроавтотрансі. Це був комплексне тренування. По легенді, це аварія на хімічно-небезпечному об'єкті Хімпромі, це пожежа на території електроавтотранса, це евакуація людей. Тобто ті практичні навички, які потрібні для того, щоб захистити персонал від надзвичайних ситуацій. А тому в 2019 році, наприклад, проведено 2 комплексних, 5 об'єктових, 56 практичних протипожежних тренувань і 5 протиаварійних тренувань. Охоплені, починаючи зі шкіл, закінчує кожним комунальним підприємством міста. В кінці кожного року складається план-графік проведення цих навчань-тренувань. Є періодичність, яка затверджена. І всі підприємства погоджують з мною ці графіки. І тому на кожному тренуванні, практичному і теоретичному, присутній обов'язково представник міської ради, який контролює і допомагає в цьому
Ну, а які результати от після таких тренувань? Що можете констатувати? Чи готові от у нас люди, да? Чи готові на підприємство? Наприклад, не в цьому, в прошлому році на нашому підприємстві служба ДСНС Київ проводили показові навчання. Тобто на підприємстві «Водоканал» було проведено показове для декількох областей України. Тому це є показник того, що наше підприємство готове. Візьмемо «Електроавтотранс». Була ситуація, коли було хибне замінування, потрібно було евакуювати людей. Це все пройшло, ми приїхали туди. Все, люди обучені, люди знають, що робити. І це, перш за все, зберігає здоров'я і життя людей. Так. Ну, от ви сьогодні вже декілька разів згадували про цільову програму захисту населення на території нашого міста. Скажіть, будь ласка, що зроблено в рамках цієї програми на даний момент? Так, адже програма розрахована до 2021 року, ще які завдання попереду? Завдання попереду – це добудування системи оповіщення сучасної і в подальшому її обслуговування, технічне обслуговування. Також пункт управління міського голови, який обслуговується кожен рік. А також оплата системи оповіщення, та, яка існує на сьогоднішній день. Тому що наша система оповіщення новітня, вона ще как би, працює в тестовому режимі, ми ще її не пробували до кінця. Але на цей час використовуємо систему старую, систему оповіщення. Вона працює, вона діє, хоч як-никак, але вона є. Ну а що зроблено? Основні які позиції? Це створений матеріальний резерв, проєктна документація і розпочали будівництво нової системи оповіщення, матеріальний резерв, я казав, обслуговування і експлуатація пункту управління, це ну, світло, зв'язок і так далі. Все тому програма має 11 завдань, і десь, якщо брати відсотків, то 60% програми виконуються. Все залежить від фінансування. Я думаю, що в наступному році вона буде виконуватися і тому дійде до свого логічного завершення.